Новий сумний рекорд інфікованих на ковід. Київ і ще 7 областей приходять у червону зону. Інсульт забирає життя кожної третьої людини. Чи можна вберегти себе від недуги? Відключилося навіть радіо. На сонці стався масштабний спалах. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. В Україні другий день поспіль. Сумний рекорд за кількістю хворих на коронавірус. За добу майже 27 тисяч нових випадків ковіду. Від ускладнень померло 648 пацієнтів. Серед інфікованих майже 2 тисячі дітей та 500 медпрацівників. Від завтра ще 7 областей – Житомирська, Івано-Франківська, Київська, Луганська, Хмельницька, Чернігівська та Львівська – перейдуть до червоної зони карантину. Київ почервоніє 1 листопада. Ситуація з ковідом в областях, які перейшли в червону зону, стабілізується. Таке заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко і додав, ці регіони пройшли пік захворюваності. А от на Запоріжжі минув лише перший день, коли пересуватися областю можна тільки за наявності ковід-сертифікатів або негативного ПЛР-тесту. Чи дотримуються там вимог, розкажуть наші кореспонденти. На в'їздах до Запоріжжя поліцейські патрулі зупиняють пасажирський транспорт. У всіх, хто в салоні, перевіряють наявність ковід-сертифікатів або інших документів, що дають право на проїзд. Довідка, що сказати, ну я вам скажу, що на даний момент довідка це не діє. Так вам тільки їх видали. Кабінет сімейної медицини. Патрульні констатують, більшість пасажирів має право на проїзд у громадському транспорті, проте відповідальні не всі. Ну так, а чому ви не зробили за місцем проживання? Ви де проживаєте на даний момент? Село Іванівка. Село Іванівка. Вас там що, лікарів немає? Або не приїжджали, не вакцинували? Я не вірю цьому, чесно. Виходь з машини, документи, будь ласка, вийдіть з машини. Вийдіть з машини. Зараз будемо вакцинувати. Аби уникнути штрафу за порушення, люди намагаються якнайшвидше накивати п'ятами. Поліція каже, і не дивно. Матеріал передається до суду, який потім приймає рішення накладення санкцій від 1 000 до 2 000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто 17-34 тисячі гривень. Та лякають такі величезні штрафи не кожного. Я маю повне право сама рішати, делать ли мені прививку или не делать, правильно? Чого ви від мене хочете? Щоб я сказав, я зараз бігу делать прививку? Извините, я теж чоловік, который боится за свое здоровье и боится за своих детей, которых растить не вы будете, а я. Но не в гробу, правда? Якщо раніше за перевезення людей без відповідних документів відповідальність ніс перевізник, то зараз штраф загрожує пасажирам. Я не имею права требовать и проверять. Я могу проинформировать, что сейчас в данном положении, что нужен сертификат. Все. От меня больше ничего. Такі карантинні обмеження в умовах червоної зони можуть запровадити і у самому Запоріжжі. Рішення про перевезення людей міським пасажирським транспортом лише за наявності ковід-сертифікатів або тестів мають ухвалити найближчим часом. Марічка Мельник, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запоріжжя. В Моршині за період цієї хвилі коронавірусу госпіталізували лише одного пацієнта. А все через колективний імунітет, кажуть лікарі, бо в Моршині вакциновано 74% людей. Наша Христина Гашенко відвідала туристичне місто. Хто куди, а ми в Моршин. Або ж жителі Моршина стежать за ситуацією з ковідом в Україні. Соцмережі заполонили меми про безпечне місто. Воно єдине в Україні, де дві дози проти ковіду отримали 74% населення. У Моршині люди продовжують вакцинуватися. Біля кабінету щеплень неабияка черга. Щоб отримати дозу вакцини, сюди приходять від самого ранку. У черзі люди віком 40+. Частина з них прийшла робити щеплення, бо на роботі вимагають сертифікат. На роботі сказали, що без вакцинації не можна приходити на робоче місце. Окрім того, що начальник буде оштрафований, якщо не вакцинована. А ще нові правила проїзду. Зараз по маршрутках не будуть брати, бо з області в область вже не беруть без вакцинації. Так далі з села до міста не доберешся. Щодня в місті роблять майже 1,5 сотні щеплень.
Місцеві медики переконані, у їхньому місті так мало хворих саме завдяки імунізації. Кажуть, колективний імунітет працює. Нині на весь Моршин лише 27 інфікованих, з них 17 невакциновані. І лише одного пацієнта ушпиталили до лікарні сусіднього містечка. Всі інші пацієнти у нас знаходяться на амбулаторному лікуванні. Стан їх відносно задовільний, особливо задовільний стан тих, які пройшли вакцинацію. Там по великому рахунку і лікування специфічного не потрібно. Низький рівень захворюваності у Моршині – один з чинників, який в умовах швидкого почервоніння країни приваблює туристів. Людмила Грабік у санаторії відпочиває разом з онукою. Приїхали на тиждень, але планують залишитись надовше. Ну, якось так спокійні, да, спокійні, да. Хочемо ще на неділю продлити це удовольствие, бо в Києві, кажуть, дуже велика захворюваність, да. Людей багато, а вакцинуються мало. Нині санаторії в Моршині заповнені, втім, через обмеження червоної зони, які почнуть діяти на Львівщині з вихідних, туристів, ймовірно, поменшає. Всіх трошки налякало, це червона зона, що з 30-го числа люди бояться назад. Ті, що не мають ще поки що якогось документа, вони бояться назад, що їх не пустять в іншу область. У Моршині сподіваються, за їхнім переконом вакцинуються й інші міста. Христина Шенко, Юрій Голубінко, телеканал Інтер, Львівська область. Росія проводить в Україні масовану кампанію проти вакцинації. Про це йдеться у сьогоднішньому звіті Ради національної безпеки та оборони. Там наголосили, що кремлівські пропагандисти використовують ЗМІ, соціальні мережі, включаючи телеграм-канали та месенджери, аби максимально зменшити рівень вакцинації в Україні. Серед фейків тривалої інформаційної спецоперації, зокрема, вакцинація – це вбивство та щеплюватись вкрай небезпечно. Своєю чергою російську аудиторію кремлеботи переконують, що щеплення є необхідним заходом для стримування поширення вірусу. А сама вакцина, вочевидь, заборонений в розвинених країнах Спутнік ВІ, безпечна. Південна Корея віддала Сполученим Штатам 38-річного росіянина Володимир Дунаєв, хакер і учасник злочинного угрупування, яке розробило програму «Троян» Трікбот. Це вірус, завдяки якому зловмисники викрадали банківські дані та персональну інформацію людей і організацій по всьому світу. Росіянина звинуватило у відмиванні грошей і здійсненні комп'ютерного шахрайства та крадіжок. Згідно з цими звинуваченнями, в США росіянину загрожує до 60 років в'язниці. Від початку доби на сході країни вже поранили українського військового. Поблизу Причепилівки противник ударив із гранатометів. Ще двоє армійців були поранені минулої доби. Загалом напередодні зафіксували 14 порушень режиму тиші. З них 5 із застосуванням забороненого озброєння. Поблизу Кримського, Красногорівки, Новозванівки і Троїцького ворог гатив із важких мінометів. Також на Луганщині зафіксували проліт ворожого безпілотника, що перетнув лінію розмежування. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь. Без жертв, але з руйнуваннями. Після двох днів атак до Гранітного заїхав патруль ОБСЄ. Пустили туди і журналістів. Що побачив там наш Руслан Сміщук? Дивіться далі в його ексклюзивному репортажі. Ось так селище Гранітне живе останні кілька діб. По житлових кварталах періодично б'ють гарматні снаряди та міни. Люди зізнаються, налякані й обурені обстрілами. Ми вже забули, ну за ці роки вже трошки забули. Дуже були дуже велике бомбардування. Це шок для нас. Такого тяжкого не було. Вже дуже давно не було. Мабуть, 15-го, 16-го року. Тож насамперед звідси евакуювали дітей. Дітей забрали і вивезли у сусідні села одразу, бо куточок, є такий куточок в селі, де дуже сильно побили. Ситуація стабілізувалася. До Гранітного заїхали спостерігачі ОБСЄ, а це майже 100% гарантія припинення обстрілів. За останні роки війни я такого вже давно не бачив. Наприклад, тут на цих вулицях, на ділянці десь 100 на 100 метрів, щонайменше 4 пошкоджених ворожою артилерією будинка. Точна сума збитків наразі невідома, знищено щонайменше 7 будинків. І лише дивом ніхто з мирних жителів не загинув. Два снаряди їх вибили одразу. Другий снаряд упав в слівної ямі теж. Вся кухня була розбита повністю. Я думала, стінка на мене впаде.
Військові пояснюють, причиною такого загострення стала гуманітарна операція з підтримки мирного населення, що мешкає в сірій зоні неподалік. Місцева військово-цивільна адміністрація намагалася забезпечити паливом та будматеріалами жителів селища Старомар'ївка, розташованого між армійськими позиціями та окопами противника. До керівництва бригади звернулася голова військово-цивільної адміністрації з метою забезпечення режиму тиші та безпеки. Тому мною, як командиром, було прийнято рішення перезначити відповідний особовий склад з метою забезпечення зони безпеки під час роботи представників нашої громади. Проте ворог відреагував масованим бомбардуванням з артилерії, тож тут зав'язалися активні бойові дії. Армійцям навіть довелося застосовувати ударний безпілотник. Група цивільних відпрацювала. Вночі підрозділи, призначені для охорони, залишили райони навколо Старомар'ївки і зайняли свої стаціонарні позиції. Ніякого захоплення, ніякого бажання там просунутися вперед ніхто не проявляв. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Україна не порушувала мінських домовленостей, коли застосувала безпілотних «Байрактар» на Донбасі. На цьому наголосив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і додав, українська сторона дотримала необхідних процедур комунікації через спільний центр координації та контролю з ОБСЄ для того, щоб застосувати право на самозахист. На місці партнерів я би був насамперед занепокоєним тим, що гаубиця, яка заборонена мінськими домовленостями, знаходилася там, де вона не повинна була знаходитися. Набагато ближче до лінії розмежування, ніж це дозволено мінськими домовленостями. Так от чомусь, коли гаубицю підсовують до лінії розмежування, обстрілюють наші позиції і вбивають наших солдатів, то цей факт залишається без належної оцінки. Нагадаю, цього тижня Збройні сили України вперше застосували «Байрактар». Завдяки безпілотнику армійці припинили обстріл гранітного. Тоді внаслідок ворожої атаки загинув український оборонець. В МЗС Німеччини заявили, що стурбовані використанням безпілотників обома сторонами. Таку саму стурбованість висловило і МЗС Франції. США закликали союзників і партнерів зняти обмеження на поставки летальної зброї Україні. Зокрема, у Вашингтоні наголосили, Україна мусить мати можливість купувати ту зброю, яка потрібна їй для захисту від російської агресії. Та додали, для цього, цитую, мають бути зняті всі перепони. Також у Сполучених Штатах запевнили і надали допомагатимуть Києву в оборонній сфері. Вартість газу для споживачів до кінця опалювального сезону не змінюватиметься і становитиме 7 гривень 96 копійок за кубометр. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Споживачів, які не мають укладених договорів із підприємствами «Нафтогаз Україна», ціна 7 гривень 96 копійок збережеться до кінця листопада, а з грудня зростатиме. Глава уряду закликав за 30 днів укласти угоди з підприємствами-постачальниками, щоб платити за єдиними тарифами. Про інші економічні новини дивіться в огляді Оксани Тупальської. В Україні поповзли догори роздрібні ціни на молочні продукти. За даними профільної асоціації виробників, від початку року молоко здорожчало на 7,7%. Якщо у січні воно коштувало 31 гривню за літр, то нині 33 гривні 80 копійок. А до кінця року очікують 35 гривень за літр. Зростання цін пояснюють різким зменшенням поголів'я рогатої худоби на фермах, сезонністю, а ще зниженням об'ємів сировини. Поставки молока першого гатунку скоротилися на чверть. Тарифи за вивезення твердого сміття із багатоповерхівок обіцяють знизити. Як повідомили у Міністерстві регіонального розвитку та комунального господарства, в уряді вирішили змінити спосіб нарахування плати за ліквідацію побутових відходів. Зокрема, споживачі не будуть платити за послуги банків та інших установ із перерахування коштів. В Україні вартість вивезення побутового сміття коливається залежно від регіону – від 19 до 36 гривень з людини на місяць.
Нацбанк України анонсував запуск вітчизняної системи миттєвих платежів. Вона не буде прив'язана до конкретного комерційного банку чи бізнесу, а безпосередньо підпорядковуватиметься НБУ. Система Центробанку, аналогічно як і у комерційних банках, дозволить переказувати кошти із банківських карт і рахунків кількома кліками смартфона. У НБУ розповідають, власні системи простих платежів мають 80 країн світу. Ще 10 країн готуються до їхнього впровадження. Українська система працюватиме 24 години на добу, матиме механізми захистів та підтверджень, а також будуть діяти персональні QR-коди користувачів. На Полтавщині запустили надпотужну газову свердловину. За прогнозами, її видобуток за місяць перевищить 9 мільйонів кубометрів. Цього об'єму вистачить для забезпечення 1500 осель. Аби підготувати свердловину Яблунівського родовища до запуску, розкривали пласти землі, які перебувають під тиском. Тепер її під'єднають до наземної інфраструктури. Яблунівське родовище забезпечує видобування понад мільярда кубометрів газу на рік і має перспективні запаси. Воно є другим в Україні за обсягами видобування після Щебелинського на Харківщині. Оксана Тупальська, новини, телеканал «Інтер». У Харкові ще одна ДТП з «Інфініті». Загинула жінка, як повідомляють у нас поліції. На пішохідному переході автівка порушник вдарила жінку. Від зіткнення постраждало, відкинуло під колеса машини на зустрічну смугу. За кермом була 31-річна мешканка Харкова. Раніше правила дорожнього руху вона не порушувала. Загиблі було близько 70 років. Ця аварія сталася буквально за 100 метрів від нещодавнього резонансного ДТП з іншої «Інфініті». Ввечері 26 жовтня 16-річний водій намагався перетнути перехрестя на червоний сигнал світлофора та зіткнувся з машиною. А внаслідок автотрощі на місці загинув чоловік. Троє людей доправили до лікарні із тяжкими травмами. Сьогодні у світі відзначають День боротьби з інсультом. Від наслідків цієї хвороби помирає кожна третя людина. А майже половина тих, хто перехворів, отримує інвалідність. Водночас лікарі кажуть, 80% потенційних інсультів можна уникнути. Як саме, дізнавалася Ольга Клюєва. Згідно з прогнозами, кожна третя людина, яка зараз живе в Україні, яка є дорослою, протягом свого життя захворіє на інсульт. Пацієнти, які пережили інсульт, невимовно шкодують, що не дотримувались простих правил, які могли б оберегти їх від страшних наслідків хвороби. Це добре знають лікарка Юлія Защіпась та її колеги-реабілітологи. Вони допомагають людям, які постраждали від порушень мозкового кровообігу, відновити звичайні функції, ковтання, рухи та, головне, комунікацію із зовнішнім світом. Пацієнти, вони ніби як діти, які заново навчаються мові. За допомогою комунікації ми висловлюємо свої емоції, свої потреби, а пацієнт не може цього зробити. Тому це теж є катастрофа. Вони там плачуть, да, досить часто на заняттях, тому що, ну, людина розуміє, що вона не може написати, вона не розпізнає букви, не розпізнає слова. Це насправді катастрофа для всієї родини, не тільки для самого пацієнта. За рік в Україні трапляється майже 130 тисяч випадків інсульту. Це один з найгірших показників у Європі. Головна причина – хронічно підвищений артеріальний тиск, на що люди часто не звертають уваги, аж поки це не призведе до фатальних наслідків. Подумати, що в вашому способі життя сприяє розвитку інсульту. Це малорухомий спосіб життя, надмірна вага, нездорове харчування, от, і, можливо, шкідливі звички, куріння, зловживання великої кількості алкоголю. Визначити ризик страшної хвороби можна за допомогою безоплатного застосунку. Завантажуєш безкоштовно на свій смартфон і даєш відповіді на ті запитання, які є в цьому застосунку послідовно. І він показує, що у вас, наприклад, ризик інсульту протягом найближчих 10 років становить 2-2,5%. Це невисокий ризик, вам просто треба вести здоровий спосіб життя. А в іншої людини він, наприклад, може становити 40%. В такому випадку це дуже високий ризик, висока ймовірність. І такій людині обов'язково треба прийти до лікаря. Медики кажуть, симптоми інсульту легко розпізнати. Це порушення мовлення та характерна асиметрія обличчя. Категорично заборонено самостійно надавати медичну допомогу. Слід негайно викликати швидку і доправити хворого в спеціалізований центр. Від оперативності дій часто залежить життя людини. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Більш як 23 мільярди доларів потрібно світові на ліки та вакцини від ковіду на наступний рік. Такий підрахунок зробили у Всесвітній організації охорони здоров'я напередодні саміту Великої двадцятки у Римі.
ООС наголошують, що протидія вірусу могла бути ефективнішою, якби весь обсяг виробленої вакцини справедливо розподіляли між країнами. Тому закликають країни G20 інвестувати потрібну суму для протидії пандемії та ділитися надлишком вакцин з біднішими країнами. Четверте щеплення від COVID-19 дозволили робити у США. Додатково так звану бустерну дозу можуть отримати люди з ослабленим імунітетом. Хто належить до такої категорії, визначатимуть лікарі. Четвертий укол робитимуть пацієнтам через півроку після третього щеплення. Наразі у США імунізують вакцинами від компанії Moderna, Pfizer, а також Johnson & Johnson. Загалом в Україні захворіли на коронавірус понад 48 мільйонів людей. 144 мільйони доларів гуманітарної допомоги виділили США для Афганістану. Відповідне рішення ухвалили в уряді країни. Кошти спрямують афганцям і, зокрема, біженцям, які постраждали внаслідок кризи в Україні та приходу до влади Талібану. Допомога розрахована для понад 18 мільйонів афганців. У США наголосили, саме завдяки гуманітарній допомозі та підтримці країн-партнерів вдається надавати захист, житло, медичну допомогу, воду, продовольство, санітарні та гігієнічні послуги афганцям, які цього потребують. Масштабна лісова пожежа вирує на сході Австрії. Вогонь спалахнув у гірському районі поблизу містечка Райхаун Андерракс ще у понеділок. Приборкати полум'я намагаються 400 рятувальників і ще сотня добровольців. Також залучили спецтехніку, вертольоти і пожежні танки. Операцію ускладнюють погодні умови, а в регіоні дме сильний вітер. Вогонь вже охопив близько 200 гектарів лісу. Поліція припускає, що причиною пожежі міг стати недопалок або ж розпалене багаття. У Туреччині висохло озеро Туз, друге за величиною озеро в країні. Площа водойми становить понад 1500 квадратних кілометрів. Проте через посуху, а також руйнівну сільськогосподарську діяльність цього року озеро висохло. Раніше воно було домівкою для 5000 фламінго, проте цього літа птахи загинули через нестачу води. Озеро почало поступово зменшуватися з 2000 року, а цього літа через підвищення температури, посилене випаровування та нестачу дощу зникло зовсім. Потужний спалах зафіксували на сонці. Його пік припав на вечір 28 жовтня за Києвом. У центрі прогнозів космічної погоди у США встановили, що це спалах класу X1 – найпотужніший з можливих. Район сонячної поверхні, у якій відбувся викид, звернений до Землі, і цими вихідними частки можуть досягти нашої планети. Востаннє такий потужний спалах фіксували у грудні 2019 року. Зірку, яка помирає, сфотографували в космічний телескоп NASA Хаббл. Світлину апарат зробив на відстані 400 світлових років від Землі. Зокрема, на кадрах видно, світло червоної зірки пробивається через хмари газу та пилу, які утворені її зовнішніми шарами. До слова, зірка CV Ліоніс є червоним гігантом, а її розмір у троє чи в п'ятеро разів більше за Сонце. Водночас температура поверхні зірки становить понад 1200 градусів. Марк Цукерберг оголосив про перейменування власної компанії Facebook. Тепер вона називатиметься Meta. Цукерберг зазначив, ця назва відображатиме новий напрямок розвитку. Зокрема, мова про створення так званого Meta Всесвіту. Компанія збирається створювати власні продукти віртуального та доповненої реальності, а також розумні окуляри. Водночас Марк Цукерберг зазначив, ребрендинг компанії не вплине на назву соціальної мережі Facebook. Тепер ми мета. Наша місія незмінна. Ми прагнемо об'єднувати людей. Наш бренд працюватиме над майбутнім, в якому ми з вами житимемо. Хоча й створення додатків для соцмереж залишатиметься важливим складником роботи компанії. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня вже о 17:40 підбиватиме Олексій Фадієв. Вдалих вам вихідних. До зустрічі на Інтері.